Глазирін Євген Миколайович, прошу. Ну, я так вважаю, він патріот. Він буде займатися освітою і культурою. День добрий. Дякую, що мене вже представили. Взагалі дякую за довіру. І дійсно, я укроп. А бути укропом, не бути патріотом, все ж таки це було б досить таки дивно. Ну що ж, дозвольте відрекоментуватися. Глазирін Євген Миколайович народився 11 серпня 1980 року в місті Полтава. Своє дитинство провів в місті Кобиляки на Полтавщині. В 98-му році я став призером всеукраїнського турніру «Економічна ерудиція», отримав грант, тому навчався в Дніпропетровську за рахунок коштів невласних, тому що навчатися в приватному навчальному закладі було б досить таки дорого. Закінчив диплом з відзнакою, отримав. За фахом я економічний кібернетик. Це вища економічна освіта. Далі була аспірантура Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара. Я закінчив навчання в аспірантурі, але, знову ж таки, і за сімейними обставинами, за рядом інших обставин, зокрема, у зв'язку з переїздом до міста Жовті Води, не відбувся захист моєї дисертації. Тут уже я працював в Інституті підприємництва «Стратегія», як було вже сказано, 5 років викладав на кафедрі управління та підприємництва ряд економічних дисциплін і паралельно поєднував викладацьку діяльність з організаційною роботою, назвемо її так, частково керівною, був заступником декана з навчальної, а потім з навчально-виховної роботи. Останнім часом працюю в ліцеї природничо-наукового навчання міста Жовті Води, являюсь викладачем, знову ж таки, викладаю економіку, викладаю географію, паралельно являюся керівником в Дніпропетровській області з економічних питань українсько-польського проєкту «Шкільна академія підприємництва». Окремо хочу зазначити, що знову ж таки досить таки давно, відносно давно працюю ще також на ниві патріотичного виховання молоді, являюсь постійним членом громадської організації «Козацький полк Жовтоводський», брав участь, був ініціатором багатьох і громадських заходів, був їх і ведучим, організовував різнороду діяльність, брав участь і в патрулюванні міста, в інших заходах. І моя така, скажімо, громадська діяльність часом привела мене знову ж таки до українського об'єднання патріотів, від імені якого я також виступав на цих виборах. І користуючись нагодою, знову ж таки, хочу подякувати, щиро подякувати всім тим жителям нашого міста, які підтримали і партію, і мене особисто, адже на своєму участку я також здобув перемогу. Хочу сказати, що знову ж таки, маю вік, маю енергію, маю освіту і маю бажання працювати на користь цього міста, яке стало для мене рідним. Адже, як сказано, тут народилося двоє моїх дітей, тут я мешкаю постійно, і ці пункти для мене надзвичайно важливі. Дякую, будь ласка, якщо є запитання, прошу. У мене запитання, Євгене. У вас, ви писали в резюме, маю 6 наукових статей та 26 публікацій. Це так? Так. А тематика приблизно, коротко? Тематика управління конкурентоспроможністю підприємств державного сектору економіки. Спасибо. Ставиться на голосування проєкт рішення про затвердження на посаду заступника міського голови Глазиріна Євгена Миколайовича. Хто за цей проєкт рішення, прошу проголосувати. Все. Хто проти? Хто утримався? Спасибо.